нічого не буде панувати ніколи. Це тут вали оці? Ну, там є рови, так от видно. І так, з тої сторони. І за горбом теж. На вершині горбу і за горбом. Сьогодні 18 липня 2021 року ми продовжуємо свої пошуки могил турецьких воїнів, які воювали на терені Тернопільщини під час Першої світової війни. За інформацією краєзнавців, тут за цим приміщенням, за цією будівлею, знаходиться 4 могили турецьких воїнів, які поховані поруч з українськими стрільцями. Прізвища поки що невідомі, але ми сподіваємося, що їх знайдемо. При нагоді хочу подякувати місцевим ініціаторам, місцевим активістам, які намагаються утримувати цю споруду в належному стані і допомагають нам в пошуку. Там якраз від цвинтару. Ну, але вже він коли подивився, все.